Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Добрий вечір, шановні друзі! Вітаємо вас на хвилях українського часу, радіопрограми, якій навіть пандемія не може завадити щотижня звучати у вашій оселі. Перед мікрофоном Ольга Онищенко. Сьогодні 13 лютого, Всесвітній день радіо. Добрий день, вітає тебе радіо! День встановлено 10 років тому на 36-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з ініціативи Іспанії. Як вважають засновники свята, воно покликане нагадати світові про важливу роль радіо як ЗМІ, зміцнити міжнародне співробітництво радіомовників і захопити великі мережі та місцеві радіостанції, розвивати доступ до інформації та свободи слова у радіоефірі. Дата вибрана не випадково. Цього дня, 13 лютого 1946 року, у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй вперше вийшло в ефір Радіо ООН. Нині радіо продовжує залишатися засобом комунікації з найширшою аудиторією в світі. Воно є загальновизнаним засобом зв'язку, що має великі можливості і водночас не має великих витрат. Продовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі розмову з українським музикантом-саксофоністом Богданом Гоменюком і головою Комітету культури УНО в Монреалі Надією Демко про віртуальний концерт джазової музики, який відбудеться в суботу 13 лютого о 7 годині вечора. Новини з України, а також рубрику Української католицької церкви в Монреалі, де ви почуєте продовження інтерв'ю з волонтеркою радіо Марією Ларисою Прохненко, яка поділиться подробицями свого родинного життя, знайомства з своїм чоловіком, приготування до шлюбу, труднощі початкового періоду сімейного життя та виховання дітей. Поетеса Леся Українка, яку називають геніальною дочкою українського народу, красою і гордістю нації, духовним вождем української інтелігенції, народилася 13 лютого 1871 року в Новограді-Волинському під ім'ям Лариса Косач. Матір'ю Лесі Українки була письменниця Ольга Косач, яка публікувалась під псевдонімом Олена Пчілка. Вона була активною учасницею проукраїнського руху, видавала альманах «Перший вінок». Письменниця запровадила українську мову для родинного спілкування і прививала своїм дітям любов до української народної пісні, казок і традицій. З нагоди 150-річчя народження Лесі Українки, перекладачки, фольклористки, культурної діячки, піонерки українського феміністичного руху, відкриваємо нашу програму композицією «Лісова пісня» у виконанні співачки Кульшенка. Ірина Кульшенко з Києва і Шай, Олександра Карягіна з Донецька, де вона жила до війни. Нічого спала, хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла, все засни, засни. І снилися мені, снилися мені, снилися мені всі білі сни. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки. Легенькі гаптували мережки і ткались золото-блакитні. Спокійні, не такі, тихі, не такі, не такі, як літні. А-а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 -
спала, дихали так вільно груди. Я спала, дихали так вільно груди. Шановні члени української каси, шановна українська громада, ми маємо чудові новини для вас. Ще є трохи часу, щоб визначатись з вашими вкладами в ваше майбутнє. Поспішайте, ми маємо розігравку, 8 призів, по 2500 доларів, якщо ви зробите свій внесок в ваш RRSP, або французькою RR, або TFSA, французькою СІЛІ, з 1 січня до 1 березня цього року. RRSP або TFSA – що вибирати? За допомогою RRSP ви економите податки до виходу на пенсію, зменшуючи при цьому оподаткований дохід. Також ви можете придбати свій перший будинок або оплатити подальшу освіту. З другого боку, завдяки TFSA, ваші заощадження накопичуються без оподатковування, щоб ви могли реалізувати любі свої проєкти, відремонтувати свій будинок, відкрити свій бізнес або вирушити в довгоочікувану подорож тощо. Обидва режими допомагають оптимізувати податки для ваших інвестицій. Приріст вашого капіталу залежить від типу продукту, який було обрано в рамках певного режиму, гарантованого термінового вкладку, вкладку, пов'язаного з ринками чи спільними фондами. Для того, щоб обрати той вид заощадження, яким буде найкращим саме для вас, будь ласка, зателефонуйте нашим фінансовим радником за номером 514-727-9456. Наберіть 8, щоб отримати прямий зв'язок. Або завітайте на наш вебсайт desjardins.com. Ми залюбки допоможемо вам здійснити ваші мрії. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Патісері Розмон запрошує вас до їхнього магазину, який знаходиться за адресою 2894 бульвар Розмон на розі 6-го авеню. Патісері Розмон виробляє торти на день народження, сирники, пампушки, маківники, яблучний пляцок і медівники. Патісері Розмон запрошує вас до свого магазину. Проте через ситуацію з коронавірусом години праці скорочені, і лише кілька людей дозволено заходити в магазин одночасно. Подзвоніть Патісері Розмон 514-728-7711. Патісері Розмон знаходиться за адресою 2894 бульвар Розмон на розі 6-го авеню. Представники Монреальського відділення Українського національного об'єднання розглянули можливості щодо активного культурного життя для української громади під час пандемії. Вечір джазової музики, який відбудеться в онлайн-форматі сьогодні, 13 лютого, о 7 вечора, з квінтетом українського саксофоніста Богдана Гуменюка, є дебютною подією у серії «Культура єднає» від Українського національного об'єднання в Монреалі. Програма складається з авторської музики Богдана Гуменюка та аранжування українських творів. Детальніше – в репортажі Наталі Федосєєвої. Вітаю вас, шановні радіослухачі! Перша джазова подія в українській громаді в Монреалі відбудеться сьогодні в рамках культурних серій «Культура єднає», започаткованих цього року Українським національним об'єднанням в Монреалі. Про ідею та організацію віртуального заходу нам розповіли Надя Демко, голова Комітету культури Українського національного об'єднання.
А також Богдан Гуменюк, український музикант, який безпосередньо бере участь в джазовому концерті разом з 5 музикантами. Богдан вважає, що такий захід – то й чудова нагода показати українській громаді музичне мистецтво від українських виконавців. Це буде моя авторська музика. Можливо, якщо я встигну, допишу ще одне українське аранжування. Також будуть композиції з мого першого альбому, який я записав 3 роки тому у місті Нью-Йорк. Богдан говорить, в сьогоднішніх обставинах онлайн-захід є добрим варіантом зустрітися з публікою. Але віртуальний концерт відрізняється від живої аудиторії. Звичайно, немає такої обмінної енергії. І, звичайно, живий концерт, він, як мені здається, ніколи, віртуальний концерт він ніколи не замінить живий концерт. Я думаю, що скоро це все закінчиться, або ситуація з пандемією піде на краще, і ми зможемо знову грати для людей в живих залах. Родом з України, Богдан, закінчивши магістратуру в Сполучених Штатах, продовжив своє навчання в університеті Макгіл Монреалі. Наразі має багато творчих і освітніх проєктів як для канадської, так і для української публіки. Взагалі-то творчий шлях Богдана дуже переплітається з роботою американських та канадських музикантів. Тобто це барабанщик Джим Доксис і Едріан Відері, контрабасист. З ним я дуже багато грав, коли я жив ще в Канаді. А з Артемом ми грали теж декілька концертів. І з Джошем, з піаністом, ми грали теж декілька концертів і декілька сешенів. Тобто я сподіваюся, що в майбутньому, можливо, ми і зробимо якісь нові проекти саме з цією групою. Музиканти, яких ми продюсували за останні декілька років, тобто це в основному молоді українські музиканти, але ми працювали там з світовими зірками, в людей, яких там, які отримали вже Гремі, і не одні, і тобто такі ж самі, ці ж самі люди, от, вони приїжджають до нас в Україну і грають з молодими музикантами. Тобто ми працювали, є такий феноменальний піаніст Луїс Пердомо, є барабанщик, з яким ми працювали. То він абсолютно феноменальний, зірка світового джазу на Шіт Вейтс. Богдан також поділився своїм досвідом музичної роботи в монреальській групі «Привіт» Марка Беднарчика, новий альбом якого був представлений на радіо «Український час» кілька тижнів тому. Все було, як не займаний сніг, темнооким чудесним гостем я чекала тебе сторі, я чекала тебе сторі. По-перше, в мене мої parents in-law, так. Вони they're the best. Я можу, це по-перше, вони дуже чудові люди, і я їх дуже люблю і поважаю. І коли Марк мене запитав, чи мені було б цікаво зіграти в нього на альбомі, я з радістю погодився. Ми ще були в Україні, і тобто він мені прислав треки, і я записав декілька варіантів, і ми відправили. Я записував свої партії саме в, ну, ще в Україні, коли ми були. І ну і йому начебто сподобалось, і все вийшло. Богдан вважає, що наразі важливо підтримувати один одного і закликає підтримувати митців, оскільки вони на сьогодні в досить важкому становищі. В такий скрутний час ми маємо не забувати, що саме культура, вона допомагає людині
позбавитись невігластва, і що невігластво – це сама велика проблема в світі. А культура, мистецтво, вона допомагає людині якби відкрити своє уявлення про світ і про себе. Організатор концерту Надя Демко розповіла, що Монреальська філія Українського національного об'єднання «УНО» роками підтримує різні культурні проекти, зокрема концерти, кінопокази, наукові і молодіжні заходи. Але 2020 рік це був іншим і змінив, як ми робимо багато речей. А таким чином ми знаємо, що всі ми сумуємо за громадські події, які раніше всіх нас об'єднували. Тож ми подумали разом з нашим фантастичним президентом Катрусею Смоленець, що нам об'єднати людей в Монреальській громаді безпечним способом, а також скористатися нашим прекрасним залом. Надя говорить, що в рамках проєкту «Культура єднає» члени Монреальського відділення УНО зібрали комітет цікавих людей для створення віртуальних заходів для української громади. У нас є Богдан Гуменюк, джазовий саксофоніст і артист та стипендіат Фулбрайт. Також Тарас Куліш, виконавчий директор оркестр «Класік де Монреаль». Таня Сорока, яка добре розбирається в українських фільмах. Ростислав Немцев, за ведення літератури. Таня Беднарчик, яка працює в українсько-канадській громадській організації, Дар'я Наумова, яка є головою комітету з пожертв, Оля Онищенко зі Стожари та Лідія Дида з Марунчак. Тож наша мета полягала в тому, щоб об'єднати людей з різним знанням у різноманітних видах мистецтва та культури та подивитися, що відбудеться. І результат – це наша серія «Культура єднає». Кожна серія відкриває глядачам творчість наших талановитів, місцевих художників, артистів, музикантів та науковців. Зміст серії включає різноманітні музичні жанри, також покази фільмів, дослідження літератури, наукові лекції, експозиції візуального мистецтва, сезонні майстер-класи та багато інше. Надя розповіла, що на час пандемії комітет вже запланував дати багатьох віртуальних заходів для української спільноти. У нас буде концерт класичної музики, також буде майстер-клас випікання паски, і ще буде показів фільми і літературних студій. Тобто ми маємо багато заплановані і надіємося, що ви будете на нашому сайті на Фейсбуці, це є Facebook page «Культура єднає, la culture nous unit, culture unites», і вся інформація буде на цій сторінці. Про сьогоднішню дебютну подію Надя відгукується з захватом. Адже, за її словами, в концерті беруть участь фантастично талановиті музиканти. Це буде концерт джазової музики з квінтетом Богдана Гуменюка, в якому виступають Богдан Гуменюк, це тенор-саксофоніст, Артем Ковальчук на труба, Джошуа Регер на фортепіано, Адріан Ведаді на контрабас та Джим Доксес на ударні. «Ля Прес» назвала Ведаді одним з найкращих контрабасів у Монреалі. Джим Доксес отримав нагороди «Феликс» і «Джуно Awards» і має номінації для «Academy Grammy Awards». Джошуа Регер був висунутий з нагородою «Prix du Festival» в Монреальським міжнародним джазовий фестиваль. Це буде дуже знаменитий концерт. Надя зазначила, що будуть також доступні архівні відео для тих, хто не мав змоги відвідати онлайн-вечір. І додала, що всі грошові пожертви будуть витрачені на організацію наступних заходів. Шановні радіослухачі, ви слухали інтерв'ю з Богданом Гуменюком, українським музикантом-саксофонистом, і Надією Демко, організатором віртуального концерту, який відбудеться сьогодні, 13 лютого, о 7 вечора. І завершуємо цей репортаж треком з альбому Богдана Гуменюка «Спосіб, який я чую», який вийшов на початку цього місяця.
саксофоном. Я для цього допишу. Як мені казали деякі, за кого ти воюєш? За свого Порошенка там, чи за тих, що варують, поки ти воюєш? Ні, я не за них воюю. Є Україна, є Конституція, є там кордони якісь, які знає, про які знає весь мир. This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Завтра День Валентина – День закоханих. Всі намагаються провести це свято особливим чином, підкреслюючи силу почуттів. В когось стосунки вже давно, хтось тільки-тільки налагоджує, хтось в пошуку або вагається, а в когось раптом відмовляє фантазія, і таке буває. Літай разом з Юрком Юрченком обсудили це питання в своєму фіті, присвяченому Дню Святого Валентина. Послухаємо пісню «Цей день». Марино, Марино, що робити маєш День Святого Валентина? Анжеліко, Вероніко, чи можна когось вас покликати? Сніжано, Роксолано, як сам потрапити у ваші плани? Світлано, світлано, без тебе буде мені погано. Жодних сумних пісень у Валентинів день. Спробуй. Цей день, що за цей день? Жодних сумних пісень. No. Цей день. А я тобі скажу, як секс-символ 90-х. Любов малий, то не все так просто. Русник на торшер, лімончик, текіла. Опит і практика, велике діло. Касета, карандаш, магнітофон, сігма. І включаєш енігму. Єднання душі і тіла. Опит і практика, велике сила. Жодних сумних пісень. Посміхнешся вранці, весела не спіши, завжди встигнеш сказати ні. Може краще дати, себе здивувати. День Валентина, сумна година, якщо ти один в своїй хатині. Мудрі люди кажуть з телебачення, сходити на побачення. Кучеряві пацани, облігаючі штани. Дівки хочуть, хлопці можуть. Welcome to Valentine. Education, community, heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And thanks. The arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today.
Нова музика та перший концерт у цьому році з прекрасними канадськими музикантами. Монреальський осередок Українського національного об'єднання влаштовує серію «Культура єднає» – вечір джазу квінтету Богдана Гуменюка в суботу 13 лютого о годині 19.00. Трансляція в онлайн-режимі прямо з приміщення будинку УНО. Щоб дізнатися більше, деталі опубліковані на веб-сторінці Українського часу в розділі «Community Events» за адресою ukrainiantime.com. Не пропустіть цей віртуальний концерт якісної джазової музики. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт Українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилєв. Пропонуємо вашій увазі новини з України, основні теми сьогоднішнього випуску. МОЗ обрала компанію, яка поширюватиме вакцину Pfizer в Україні. Літак МАУ біля Тегерана могли збити навмисно. Володимир Зеленський кинув виклик Володимиру Путіну. Український уряд заборонив реєструвати до завершення клінічних досліджень усі вакцини від COVID-19, розроблені або вироблені в державі-агресорі. Під це визначення підпадає, зокрема, і російська вакцина «Спутнік V». Постанова про це від 8 лютого оприлюднена на сайті Кабінету міністрів. Наприкінці січня Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє реєструвати вакцини від коронавірусу за скороченою процедурою до завершення клінічних досліджень і за дотримання певних умов. Перед тим влада неодноразово заявляла, що українців не вакцинуватимуть російським спутником. Міністерство охорони здоров'я обрало компанію, яка займатиметься логістикою вакцин від коронавірусу, компанії Pfizer BioNTech. Про це повідомив головний санітарний лікар Віктор Ляшко у Фейсбук. Компанію PharmaSoft обрали за результатами відкритого тендеру, проведеного проектом USAID SafeMed – міжнародної організації Management Sciences for Health. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що не слід купувати вакцину проти коронавірусної інфекції у тих, хто на ці кошти потім купуватиме амуніцію для використання на Донбасі. Про це 10 лютого повідомляє балтійське видання «Делфі». На думку міністра, невдовзі питання російської вакцини втратить свою актуальність, оскільки з'являються сотні виробників. Віце-президент Європейської комісії, високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель назвав головну реформу, якій має приділяти увагу українська влада. Як передає кореспондент Уніан, про це Борель сказав у Брюсселі на спільній прес-конференції з комісаром ЄС з питань європейської політики, сусідства і розширення Олівером Варгеї і прем'єр-міністром Денисом Шмигалем за підсумками засідання Ради асоціації «Україна-ЄС». Борель заявив, що його найголовніше очікування від реформ в Україні цього року стосується реформи судової системи. Своєю чергою Варгеї назвав три реформи, на проведення яких він очікує від України цього року. Це судова реформа, антикорупційна та економічна. Комісар Європейського Союзу з питань європейської політики, сусідства і розширення Олівер Варгей не бачить необхідності у внесенні змін до угоди про асоціацію з Україною. Голова уряду України Денис Шмигаль заявив у Брюсселі про поступ України з планами початку будівництва двох військово-морських баз на Чорному і Азовському морях. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголосив на стратегічній важливості Чорного моря для НАТО та союзників НАТО. Столтенберг зробив це, відповідаючи на запитання журналіста про заходи НАТО, спрямовані на протидію Росії. Столтенберг також звернув увагу на значне посилення Росії у регіоні. Канадські органи безпеки та уряд отримали аудіозапис, в якому чоловік, який, ймовірно, є міністром закордонних справ Ірану Мухаммедом Джавадом Заріфом,
розповідає, що літак МАУ біля Тегерану в січні минулого року могли збити навмисно. Про це повідомляє канадський суспільний мовник CBC News. Іран, втім, уже встиг заперечити автентичність запису. Висловлення, які приписують Заріфу, суперечать його культурі мовлення. Заяви про наявність такого запису не відповідають дійсності, сказав представник іранського МЗС Саїд Хатібзаде. Також ця людина каже, що найвищі урядові та військові посадовці Ірану ніколи не розкажуть правду про літак. Офіс генпрокурора підготував запит до Канади щодо отримання аудіозапису, опублікованого канадським телерадіомовником CBC News, на якому може міститися інформація про ймовірне навмисне збиття українського пасажирського літака МАУ рейсу PS-752 в небі над Іраном. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Президент України Володимир Зеленський, посилаючись на рішення Ради нацбезпеки і оборони, на 5 років заборонив роботу 3 українських телеканалів – ZIK, News One та 112 Україна. Де юре вони належать депутату Ради Тарасу Козаку. Де-факто – ці ЗМІ контролює кум президента Росії Віктор Медведчук. Свої дії Зеленський пояснив боротьбою з антиукраїнською пропагандою, яку фінансує Москва. З цього впливає, що президент України кинув виклик не Козаку і Медведчуку безпосередньо, а безпосередньо Володимиру Путіну. Зеленський нарешті зробив те, на що так і не наважився його попередник Петро Порошенко. Президент України Володимир Зеленський 11 лютого прибув із робочою поїздкою до Донецької області, повідомляє Офіс голови держави. За повідомленням, разом із Зеленським на Донбас вирушили і посли країн групи семи. В Офісі президента повідомили, що Зеленський ознайомиться з ситуацією на передовій і поспілкується з військовослужбовцями, які несуть службу в зоні проведення операції об'єднаних сил. 11 лютого українська делегація в ТКГ повідомила, що вранці цього дня на Донбасі загинув український військовий, в якого влучив російський снайпер. В районі проведення операції об'єднаних сил на Донбасі ввечері в четвер загинув український військовий. Ця втрата стала другою з початку доби 11 лютого. Українські моряки отримали чергову допомогу від США у вигляді швидкісних катерів та надувних човнів, повідомили у середу Військово-морські сили Збройних сил України на сторінці у Фейсбуці. Урочиста церемонія передачі міжнародної технічної допомоги від США відбулася сьогодні на території військово-морської бази «Південь» у практичній гавані в Одесі. Загалом українські військові отримали від партнерів 10 швидкісних катерів, понад 70 надувних човнів та інше супутнє обладнання, йдеться у повідомленні. У Воєнно-морських силах вказали, що у першому півріччі цього року отримують ще 3 патрульних катери від США. 10 лютого у Брюсселі Україна та ЄС домовились запустити освітню програму для державних службовців. Проект розбудови спроможності «Натолін 4 Capacity». На реалізацію проекту Європейська комісія виділяє грант у розмірі 2 мільйони 450 тисяч євро для коледжу Європи, йдеться у повідомленні. Ці кошти підуть на навчання українських держслужбовців коледжі Європи у Польщі. Це шлях до успішного впровадження угоди про асоціацію, нашої дорожньої карти інтеграції в ЄС, сказала віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Вона додала, що запуск такої освітньої програми допоможе українським держслужбовцям вдосконалити свої знання з європейського права та економіки, а також підвищить потенціал української держслужби загалом. Ukraine Everywhere. Із таким закликом з 10 лютого до 10 березня відбудеться місяць культурної дипломатії України у Вікіпедії. Кампанія спрямована на покращення та створення статей про Україну та українську культуру українською та іншими мовами. Місяць культурної дипломатії України буде присвячений відомим українським митцям кіно, музики, літератури, архітектури, дизайну, які зробили вагомий внесок у світову культуру і про котрих ще немає статей у Вікіпедії.
В межах кампанії авторів закликають доповнювати та створювати нові статті іноземними мовами, щоб об'єктивна інформація про Україну була доступною у різних регіонах світу. З цією ж метою Міністерство закордонних справ України та Український інститут нещодавно запустили сайт ukraine.ua. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Голос Америки, Дзеркало тижня, Радіо Свобода, Уніан, Українська правда, Німецька хвиля, Газета День, Еспресо ТВ, Укрінформ. Світ побачило нове офіційне відео гурту The Hard Kiss до пісні «Все було так». Юлія Саніна та її чоловік Валерій Бебко показали в кадрі особисту історію своїх відносин. За словами Юлії, пісня «Все було так» максимально заряджена позитивом, і відтак співачка дуже сподівається, що цю композицію присвячуватимуть один одному закохані люди. У фіналі даної роботи Юлія фактично освічується у почуттях Валерію, і у кадрі з'являється син подружжя – Даня, який сам виявив бажання знятися в цьому кліпі. Все було так, ніби ми падали, падали. Все було так, ніби душі над невадою. Змило усе, що в нас зайво. Лише раз на 100 років небо народжує двох людей з однією душею і відпускає їх у чистий, вільний політ. Нам пощастило. Я люблю тебе.
Шановні члени української каси, шановна українська громадо, ми маємо чудові новини для вас. Ще є трохи часу, щоб визначатись з вашими вкладами в ваше майбутнє. Поспішайте, ми маємо розігравку, 8 призів, по 2500 доларів, якщо ви зробите свій внесок в ваш RRSP, або французькою RR, або TFSA, французькою СІЛІ, з 1 січня до 1 березня цього року. RRSP або TFSA – що вибирати? За допомогою RRSP ви економите податки до виходу на пенсію, зменшуючи при цьому оподаткований дохід. Також ви можете придбати свій перший будинок або оплатити подальшу освіту. З другого боку, завдяки TFSA, ваші заощадження накопичуються без оподатковування, щоб ви могли реалізувати любі свої проєкти, відремонтувати свій будинок, відкрити свій бізнес або вирушити в довгоочікувану подорож тощо. Обидва режими допомагають оптимізувати податки для ваших інвестицій. Приріст вашого капіталу залежить від типу продукту, який було обрано в рамках певного режиму, гарантованого термінового вкладку, вкладку, пов'язаного з ринками чи спільними фондами. Для того, щоб обрати той вид заощадження, яким буде найкращим саме для вас, будь ласка, зателефонуйте нашим фінансовим радником за номером 514-727-9456. Наберіть 8, щоб отримати прямий зв'язок. Або завітайте на наш вебсайт desjardins.com. Ми залюбки допоможемо вам здійснити ваші мрії. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронного заведення Alfred Dallaire Memoria, а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо Alfred Dallaire Memoria. Друзі сьогодні у благополуччі. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійну рубрику Української католицької церкви у Монреалі. Дорогі наші радіослухачі, ми з вами на хвилях Монреальського радіо «Український час» в ефірі. Релігійна рубрика Української католицької церкви у Монреалі. З вами біля мікрофону студії постійний ведучий отець Ігор Ощіпко, парух церкви Успення Божої Матері на Роземонті. Слава Ісусу Христу! Шановні наші радіослухачі, минулого разу ми розпочали цикл програм про приготування подружніх пар до прийняття святої тайни подружжя. Ми називаємо цей курс приготування перечлюбною катехізацією. Така перечлюбна катехізація вже кілька років проводиться у парафії Успення Божої Матері. У ній можуть брати участь усі, хто бажає вступити у святу тайну подружжя, а також і ті, хто хотів би прослухати цей курс, щоб збагатитися його повчаннями. Отже, сьогодні продовжуємо наш цикл програм і пропонуємо вашій ласкавій увазі інтерв'ю для Радіо Марія волонтирки Лариси Прохненко, котра поділиться своїм досвідом приготування до шлюбу. Отже, для вас зараз пані Лариса Прохненко. Вони з двох цих довгих кінців столу сидять друг на друга, бо Юра був настроєний так. Що йому може сказати скептично, священник? Так. Скептично, так. Отець Олексій не розумів, що він повинен говорити цьому, який ніби готуватися до першого причастя не хоче, до церкви ставитися так. А що треба розказати? Я сиділа посередині, дивилася, думаю, що з цього нічого не вийде. Але це була перша така катехеза, так? І потім були ці зустрічі інші, коли отець Олексій розповідав там щось про перші такі якісь тільки підвалини, мабуть, так, такого, так, так. Чогось. І він мав виїжджати на навчання, і треба було, тоді у нас був отець Артур,
Треба було йому якось сказати про те, що далі він повинен розказувати Юрі. Я мала дзвонити йому і говорити. І це було так дивно, бо так як отець Олексій є знайомим добрим, то я могла йому пояснити, що... А там я не знаю, як пояснювати. І я перед цим дзвоню Юрі і кажу, що так і так, я повинна дзвонити цю Артуру і просити про подальші катехези. Що ти хочеш від цих катехез? Бо це питання, яке мені... Він казав, я хочу готуватися до першого причастя. Це був таке свято. Я пам'ятаю, я була на навчанні в городку. І це було дуже велике свято для мене, бо він почав готуватися. І потім було перше причастя, потім, ну, вже, так, далі, вже ніби ми далі зустрічалися в цій... Вже він були друзі в костюлі, ну, тобто вже так, одна так, компанія в костюлі. Так, і вас вже сформувалася така компанія церковна наша, так, костюльна. Церковна, так, ми їздили на реколекції, банда, на різні. Так. Ми їздили тоді, це були реколекції венезаретянських родин, ми їздили так, з ним на реколекції францисканців світських. Ну, тобто так вже, ну, разом. Так ви зростали ось для створення християнської так. родини. Так. Потім я вже закінчила свій університет в Сумах і почала працювати, і вже мене не відпускали. От скажи ще так, які ось свої, можливо, звички, побут ви внесли до своєї новоствореної родини? Чи це вам заважало ось знайти порозуміння? Чи це вас навпаки єднало? Ось чи важко на початку новоствореної родини? Як ви притиралися? Це дуже важко, і перший рік, мені здається, це найважче, бо ми завжди сварилися, завжди. Це християнська родина, яку ми створювали. І перший рік – це постійні сварки. Мені здається, що не проходило дня, ну, тижня, дня, не пам'ятаю. І здавалося, що це буде завжди, що все, ну, наш проєкт – це добра родина, він розвалюється, так? Бо звички різні. Так. Приладнатися до звичок іншого – це дуже важко. Хоч здається, що це добра ідея – це перемінити іншого. Так, перемінити. Так, так. Зробити так, бо я ж... Я зліпити добре, з нього такого, да, як добре я хочу знаю. І це було просто... Що змінило цю ситуацію в родині? Що змінило? Я не знаю. Ну, по-перше, у нас народилася перша дитина. Ще трошки було, мабуть, із першим сином, коли він народився, ще продовжувалося це, так, що це як притирання. Але вже пізніше, не знаю, не хочеться казати такими словами мудрість, або розуміння але того, думаю... що я хочу цю родину, щоб вона продовжувала далі, так, існувати. Бо якщо сваритися, то, ну, що з цього може вийти? Весь світ каже про це, що якщо ви не можете там... жити з іншим, ну, з чоловіком, з жінкою, якщо ви сваритеся, якщо тебе він не влаштовує, якщо він тебе дратує, то треба розійтися. Розійтися. А ось чи були такі думки? Тому що я неодноразово чула, мені без християнських родин, але в нас теж є такі думки. Коли я дуже зла, я і зараз можу таке сказати, потім перепрошувати. Ну, це, ну, я не є досконалою. Так. І я можу ображати дуже найближчих завжди ми можемо ображати дуже боляче, бо ми знаємо їх слабкі сторони. Це, ну, така правда. Але, ну, той перший рік, мабуть, я частіше, ну, казала, що все, це помилка, це ще щось. Як чоловік реагував, і ось в кого ти більше спостерігаєш мудрості Бог в вашому подружжі? Бог давав таку милість, що кожен раз зривався хтось один з нас. Що інший мав, мабуть, спокій. Або, ну, дуже рідко, щоб ми сварилися обидва. Щоб обидва були настільки злі, щоб все. Мабуть, якщо б це таке було, то... сім'я могла припинити існування. Але Бог давав свою благодать на те, щоб ми примирялися. Бо навіть подружні катехези, які ми проходили з ним, так, вони налаштовували нас на те, що найперше повинно бути примирення. Не завжди в нас виходило примирятися до того, як ляжемо спати, да, не завжди. До заходу сонця примиріться. Ми могли не розмовляти і сваритися ще по кілька днів. Але, ну, все ж таки, цей пункт, який був перед нами, що примирення – це найважливіше в родині. Що без нього, ну, просто на що дивитись? Що я хочу від цієї родини, да? Що я хочу від свого чоловіка? Я хочу іти кудись шукати нового, або я хочу зберегти цю родину. І це допомагало. А ще допомагало те, що, ну, я не казав, бо в нас було ще заручене.
Ну, ми одружили, я не пам'ятаю, здається, ну, майже рік в нас були заручені, після яких ми одружувалися. І тому, ну, допомагало те, що цей рік був на те, щоб подумати, так, реально. Угу. Чи хочу я бути дружиною саме цього чоловіка? І, ну, на що... І так само він роздумав. Так, і що ми можемо вкласти також в цю сім'ю, в це подружжя? Угу. Дорогі наші радіослухачі, нагадаю, що ви слухали інтерв'ю пані Лариси Прохненко для Радіо Марія про досвід подружнього життя та приготування до нього. А ми на цьому закінчуємо нашу релігійну рубрику. З вами у студії біля мікрофону був її постійний ведучий отець Ігор Овчіпко, парох церкви Успення Божої Матері. Пам'ятаємо, якщо Бог буде у нас на першому місці, то все решта в нашому житті стане на своє місце. До побачення і до наступних зустрічей на хвилях Монтреальського радіо «Український час». Слава Ісусу Христу! Наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, отець Ігор Ощіпка, Галина Ваверчак, Семен Куклецький, Ліна Гаврилів та Ольга Нищенко. Особлива подяка родині Демертей та фірмі «Альфред» та «Лейр Меморія». Сьогодні, в суботу 13 лютого, о 7 годині вечора, всі запрошуються на віртуальний концерт авторської джазової музики у виконанні київського саксофоніста Богдана Гуменюка та його друзів під проводом «Уно» в Монреалі. Завершуємо нашу програму треком під назвою «Історія воїна» з альбому «The Way I Hear», який вийшов на початку цього місяця. На все вам добре, шановні радіослухачі. Гарного вам настрою, приємних вихідних. І пам'ятайте, все найгірше вже позаду. Попереду весна, сонце, радість та різні історії, які ми будемо згадувати про карантин. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх близьких і до наступної зустрічі в ефірі. Для чого був Майдан? Дуже багато людей з цього різну свою користь витягали. Я можу сказати тільки, для чого я там був. Я більше не хотів жити при цій владі. В будь-якому випадку, ці питання повинні касатися актуальних проблем, аспектів розвитку країни. Навіть не знаю, як правильно підібрати слово. Закон взагалі не працював. І не для кого це не було таємницею. Він не працював для нас, тому я пішов на Майдан. Оце моя головна така причина, чому я там був. Коли Майдан, його активна фаза закінчилась, я одразу пішов в військкомат. Я нікому не був потрібен, тому що я не служив в армії. Але я чув від багатьох людей, що їх теж не беруть. Для мене це якось не стикувалося. Чому? Є набір, є потреба, але людей не беруть. Потім мені порадили звернутися до Юри Касьянова. Я йому написав, він мені каже, іди в Артемівськ, там зараз набирати.
найстрашніше. Те, що люди, найкращі люди, ті, що там опинились, вони гинуть і вони вже ніколи не повернуться додому і ніякої користі не принесуть державі. Деякі люди, які там лишились, і ніколи навіть їх не побачать для того, щоб поховати. Це ще страшніше. Я не знаю, як в цій ситуації, що вам казати. Які знає весь мир.